На реверсі монети – меджибузька фортеця, а на звороті – аверсі – щит Меджибужа із надписом на стрічці «Український щит Європи». Так виглядає нова пам'ятна монета із серії «Пам'ятки архітектури України». Автор ескізів – київський художник Микола Кочубей. На аверсі зображено щит герб Меджибіжа і на тлі старовинної мапи. Взяв стару мапу, подивився уважно, там була річка Бог і Божок. В сучасній інтерпретації Бух і Божок. Да? І на цьому трикутнику Божок впадає в Бог. Була б, власне, і побудована. Найголовніше перше враження – це та подорож до фортеці. Ну і після цього вже подивився якісь зображувальні вже були фотографії, зарисовки. Я вже вибрав цей ракурс, домалював практично з декільких фотографій, декількох було ескізів. Сьогодні цю монету представили у Національному банку України у Хмельницькій області. Вона викарбована з нейдзельберу номіналом 5 гривень та срібла номіналом 10. У сріблі 3000 штук. Вартість срібної монети, яка виявлена срібла 925-ї проби, буде коштувати 941 гривня плюс футляр 74. Нейзельберг, тираж 40 тисяч штук. Вони продаються без футляра і вартість їх буде 51 гривня. Представник Національного банку України у Хмельницькій області Зіновій Никифорчин каже, це друга монета про фортеці Поділля. Ми, як жителі Хмельниччини, завжди хотіли, щоб про нашу область було більше монет. Мабуть, дійшла черга, але я думаю, що це повпливало, що ми випустили Кам'янець-Подільську в минулому році, показали представникам Національного банку Меджибіжську фортецю, і от ми маємо на сьогодні плод нашої праці. Дуже приємно, що ми одні з перших в цій серії зображень наших фортець нашої Хмельницької області. І зрозуміло, вона ж розповсюджується не тільки в Україні, це вже міжнародний, всесвітній проєкт. І нумізмати із Штатів, з Канади, особливо з Канади, де багато українців, колекціонерів, вони вже замовляють цю монету і вони вже її отримують. Це у наочнення того, що являє собою дійсно ця перлинка, яка в нас є в області, яку ми зараз відроджуємо. Нову монету придбав хмельницький нумізмат Дмитро Казанцев. Каже, з часом її вартість зросте. Ці монети є колекціонними, тобто вони не для обігу. От. І з часом на них ціна дуже зростає. Так що я придбав собі і монету, таку ж колекцію, і вона буде коштувати з часом дорожче. Монети український Нацбанк почав випускати в 1995 році, і ті монети перші дуже-дуже зросли в ціні. В обігу пам'ятна монета із зображенням Меджибужа з 27 листопада. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.